Африка. Прайд левів у пошуках здобичі. У цей час група туристів виїжджає в савану. Зйомки на пам'ять. Те, що відбудеться за мить, просто жахає. Цьому чоловікові залишилося жити лічені секунди. На нього ззаду накинулася левиця. І все це на очах дружини і двох дітей. Лев у зубах тягне закривавлену камеру. На білому джипі приїхали працівники заповідника. Але що вони тепер уже можуть вдіяти? Чоловік загинув через те, що не дотримувався заходів безпеки. Трагічно закінчився відпочинок і для цього туриста. Родина з Харкова вперше вирішила відпочити за кордоном. Полетіла до Єгипту. У перший же день відпустки хотіли випробувати нову підводну камеру. Коли чоловік пірнав, повз проходив моторний човен. Турист потрапив під гвинти. Ось кадри цього моменту. Пораненого чоловіка підняли на човен. На пляжі ні рятувальників, ні лікарів не виявилося. Через 40 хвилин чоловік помер, так і не опритомнівши. Чому закордонні туристичні поїздки для українців інколи закінчуються трилером? Хто має відповідати за зіпсований відпочинок? І чому туроператори часто кидають на призволяще своїх клієнтів? Наш інсайдер сьогодні – Ніна Кубряк. Працює у туристичній сфері майже чверть століття. Вона знає про відпочинок усе. Як відправити клієнта до раю та як повернути з пекла. Ніна почала розслідувати гучний скандал відтоді, коли недобросовісний туроператор обдурив 300 людей. І сьогодні вона розповість, що треба знати, коли ви їдете на відпочинок, та як заплатити за тур і таки виїхати у відпустку. Наш інсайдер Ніна Кубряк – власниця успішної туристичної фірми. Я в туристичному бізнесі з 1995 року. Послугами її компанії за час її існування скористалися десятки тисяч клієнтів. Раніше у нас були дуже строгі умови. Для того, щоб зареєструвати фірму, тебе має бути відповідне образування. Зараз, в принципі, можна продавати тур в будь-якому кафе. Хоча Ніна Кубряк і досвідчений директор турфірми, але і їй довелося обпектися, а також її клієнтам. Уявіть ситуацію. Ви збираєте валізу. Кладете паспорт, квитки, наприклад, до Іспанії. Сідаєте у таксі та їдете до аеропорту. Вже уявляєте, як за кілька годин поринете з головою в іспанський відпочинок, за який виклали понад 1000 євро. І тут вам повідомляють, що ваш туроператор – банкрут. Омріяний відпочинок разом із вашими грошима зникає, як міраж у пустелі. Страшно? Неймовірно? Але таке трапилося із клієнтами нашого інсайдера. Через банкрутство одного із українських туроператорів. Для довідки, туроператор – це компанія, що організовує подорожі, які потім турагентства продають клієнтам. Вони заявляли авіаперельоти, рейси, які ще були не проплачені, які не було договорів навіть з авіакомпанією. А люди вже оплачували ці туристичні услуги. Тоді від цих махінацій постраждало 300 туристів. Ні відпочинку, ні грошей. Застрягли в столичному аеропорту. Більше сотні туристів з білетами в Іспанію не змогли улетіти сьогодні з Жуляна. Люди прийшли вилетіти на рейс, а рейсу не було. Тобто 180 чоловік стоять в аеропорту, а самоліта нет. А наскільки ви поспідали? Втомлені та роздратовані пасажири їдуть додому, аби шукати адвокатів та подавати позови до суду. Як з'ясувалося, туроператор замість путівок продавав, що називається, бульбашки від повітря. Відправляли клієнтів, виходить, у нікуди, попередньо не домовившись ні з авіаперевізником, ні з готелями.
не был подписан договор на эти даты. И они продолжали на все остальные даты продавать туры и билеты. Ну как это, если это не мошенничество, я не знаю, как это можно назвать. Наш інсайдер з'ясувала, пасажири рейсу до Іспанії були не єдиними постраждалими від дій недобросовісного туроператора. Это была Португалия. Рейсы там не состоялись, они отменились. Туроператор замість того, щоб терміново вирішувати проблеми туристів, просто зачинив свій офіс. Уже майже рік ошукані туристи намагаються отримати компенсацію за провалений відпочинок і притягнути до відповідальності туроператора. Шахрайство це чи ні, розбирається прокуратура. Але вже рік ніякої конкретної відповіді, чому туристи не вилетіли на іспанські курорти. Ми разом із постраждалими йдемо до прокуратури. Що нам там відповіли та чи зможуть ошукані туристи отримати назад свої гроші? Слідство ще не встановлено, що це було вчинено внаслідок вчинення злочину. Розв'язка цієї історії далі в програмі. Чи вдасться повернути гроші ошуканим туристам, ми вам розкажемо трохи згодом. Та навіть якщо вам вдасться доїхати до місця відпочинку, не факт, що у вас буде гарна відпустка. От давайте згадаємо фільми жахів «Щелепи» та «Замерзлі». Зазвичай сюжети подібних лякалок доволі прості. Веселі компанії друзів відправляються на вікенд у гори чи на море. Але потім несподівано для всіх трапляються справжні страхіття. Чи то велетенські акули нападають на друзів, чи то підйомник на гірськолижному курорті виходить з ладу. Думаєте, подібні сюжети трапляються тільки в кіно? Помиляєтесь! Гримерка, яскраве світло, ведучий Олександр Педан готується до ефіру. Його обличчя виглядає зараз ідеально. На відміну від цього, що на фотографії, зробленій у 2010-му. Тоді Олександр мандрував по Домініканській республіці. Ми із підйомом, із нашої ранкової програми, полетіли до Домінікани. Я мав відзняти сюжети. Зйомки проводили на узбережжі океану. Я там захопився зйомкою сюжету і вирішив скупатися із маленькими домініканцями. Там маленькі хлопчики пірнали в воду. Того дня на пляжі оголосили штурмове попередження. Був дощ і така каламутна вода. Я навіть не знав, куди пірнути. Я спитався сюди, мені казали, та можна сюди. Через каламутну воду ведучий не зміг розгледіти пастку, яка чекала на нього на глибині. Я пірнаю туди і я відчуваю щось недобре, щось тверде. Був коралловий риф із їжаками. Спробуйте впірнути в каміння. Те саме. Наслідки цього пірнання. У мене потекла кров, я бачу, що заливає очі. Думаю, так, біда. Ну, власне, я взяв і я зрозумів, що я можу палець крізь губу продіти. Тобто я розсікший тут. Олександра швидко відвезли до місцевого госпіталя. Хата, в якій і людей лікують, і тварин. Але там виявився доктор-професіонал. На обличчя ведучого наклали 15 швів. Він на мене глянув і почав мене просто зашивати. Без анестезії, без нічого, не було часу, він просто мене зашив. Найнебезпечнішими були голки морських їжаків, що застрягли в обличчі ведучого. Вони не розсмоктуються в організмі. Організм їх викидає. Пощастило дуже сильно, тому що, якби це сталося, наприклад, в Єгипті, де їжаки отруєні, здебільшого, шансів на те, щоб я вижив, напевно, щоб не було. Цього року ведучий знову ледь не потрапив у ще одну небезпечну історію. Він був на грузинському курорті, де зламався підйомник, але в той момент йому пощастило. Це дійсно виглядало надто жахливо, тим більше, що я там був. Я теж міг бути на цьому. А ось Михайло якраз опинився на цьому гірськолижному спускові. Ми зустрічаємо очевидця того екстремального спуску в аеропорту прямо з рейсу Тбілісі-Київ. Жив-здоров, даже живіє всіх живих. Михайло працював інструктором зі сноубордингу. Це був один із вихідних. Михайло сам вирішив проїхатися по грузинському снігу. Кайфуємо, там спускаюся, все таке, і виїжджаю, вже вирізаюся на доски к низу підйомника. Я наблюдаю, як вниз несеться по снігу сноуборд. Чоловік подумав, що це хтось із новачків загубив спорядження. Потім смотрю чуть вище по склону, смотрю, вторая несеться доска такою, що відбувається, що за люди катаються. І піднімаю голову, віжу вже підйомник, який несеться вниз, на нормальних ходах, і люди, які з нього пригають. Посеред шляху підйомник почав їхати у зворотній бік. Але люди спочатку не панікували. Мабуть, сподівалися на аварійну зупинку техніки. Стрибати почали, коли зрозуміли, підйомник зупинятися не збирається.
И люди прыгали, наверное, 7-8 метров. Гораздо раньше, чем надо, когда можно было спрыгнуть там где 2 метра. Всі у стані шоку. Вони не звертають уваги на отримані поранення. Какие-то люди начинают кричать: прыгайте, прыгайте, потому что они видят, да, что кресло одно заклинило, застряло в металлоконструкциях, и, соответственно, они врезаются друг в друга. Хтось допомагає постраждалим і намагається заспокоїти людей. Надо было помогать людям, которые пострадали. Вот все этим я занимался. Інші рятують своє майно. А где палки от этих лыж? Не в курсе? Поступово туристи заспокоюються. За 5 хвилин приїхало 2 машини рятувальників і швидкої допомоги забрати тих, хто дуже постраждав. На щастя, ніхто не загинув. Як відпочити без тяжких наслідків для здоров'я? Туристичне кидалово. Як нас обдурюють турагенти-шахраї. А також туризм із небезпекою тероризму. Як вижити під час відпочинку? Сніданок туристом. Акули-убивці. Я інстинктивно відчув, що щось мене переслідує. Турагенція від програми «Інсайдер». А мені покажуть, якщо... я можу вірити. Як потенційні туристи дають самі себе обдурювати? Ну, кому можна вірити? Наш традиційний експеримент. Ви більше похожі на аферіста, ніж на турагентство. Історія, що трапилася в Грузії, справді нагадує фільм жахів. На щастя, усім постраждалим одразу надали допомогу. Та уявіть, якщо ви сам на сам в горах. Міцні мотузки, гострі кишки та якісний льодоруб. Кожен альпініст знає, що від гарного спорядження залежить його життя. Особлива увага приділяється одягу. Одягаються за принципом капусти. Спочатку термобілизна, далі фліска, потім пуховка та дощовик. Та, на жаль, гори небезпечні не лише шаленими підйомниками та страшними лавинами. В сучасному світі хто б міг подумати, в горах можуть чатувати терористи. Справжня історія з реальними жертвами. Далі.